Мої вітання глядачам! Я Тетяна Запаря і це прогноз погоди на 9 каналі. Середа у нашому Дніпровському краї обіцяє бути майже безвітряною. Місцями сніжитиме та дощитиме, подекуди сніг та дощ прийдуть одночасно. Вітри вгомоняться та майже не матимуть поривів. Температура по всій області коливатиметься від мінус 5 вночі до плюс 1 вдень. Атмосферний тиск лишатиметься підвищеним. У Дніпрі температура повітря протягом доби різких коливань не зазнає – від мінус 2 до мінус 1. Сніжитиме зночі та ще трохи ранком. День обіцяє бути без опадів та навіть показати нам трохи сонця на горизонті. Вітер буде чемним і не гасатиме. До обіду майже повний штиль. І нагадую вам, що для гарного самопочуття за будь-якої погоди замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – то точна формула вашого здоров'я. 0 градусів на термометрах вночі матимуть Марганець та Нікополь. Вдень температура в цих містах підніметься до 2 із плюсом, сніжитиме трохи лише ранком. А от у Кривому Розі та Жовтих Водах вночі приморозить до мінус 4, а вже засвітла потепліє до плюс 1. День буде переважно ясним та без опадів. Мінус 4 та мінус 2 вночі покажуть термометри у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді. Вдень у цих містах температура підніметься до 0 та 1 із плюсом. Кам'янське опади обминуть, а от в інших двох містах цього краю сніжитиме ранком. Такий місцями сніжний маємо прогноз на середу. Я ж бажаю вам натхнення та гармонії за будь-якої погоди. Бережіть сонце в собі.